метод кнута чи пряника, багаточисленне навчання і дорогезні тренінги. Дорослі так і не можуть знайти метод впливу на дітей. Однак усе про виховання знає чернігівська малеча. Я розповідаю своїм друзям, як правильно вести, треба слухати. А під жопу? Можна бити діток? Ні. А як наказують тебе? Як тебе наказують? Вуха треба. Треба робити замічання. І що потім буде з ним? Слухати. Слухати буде. Розговорювати треба з дітками. Слухать старших. А наказывать не надо? Не надо. Я считаю, что детей можно учить, бо... чтобы они были послушными. А ремень? Ремень не надо. Почему? Без ремня можно. А ремень? Раз, и сразу ребенок спокойный. Нет? Попадала тебе, когда ты был непослушным? Да, не раз. Хорошо, надо слухаться. Ну, с ними, надо играть и не бить никогда. Надо их любить, чтобы они тебя тоже любили.